Постріли, переслідування, ДТП, атаку у Кропивницькому цієї ночі патрульні намагалися зупинити білий ВАЗ. Водій автомобіля на вимогу зупинитися збільшив швидкість і почав тікати. Не зважав на попередження гучномовець та постріли у повітря. Під час переслідування машина порушника влетіла в електроопору. Їду ззаді, їду, але йде на великій швидкості. Все, вона її занесло. ДТП, влупилася в стовп. На Терешкові терміново потрібна допомога. За кермом ВАЗа виявився 35-річний місцевий житель. Він був у нетверезому стані. На водія склали 6 адмінпротоколів та доправили до міського відділку поліції. Автівку евакуювали на штрафмайданчик. У поліції з'ясували, чоловіка вже притягали до адміністративної відповідальності за керування машиною на підпитку.